роблю без. Ми навчали групу військовослужбовців. Вони пройшли і склали іспит на рівень CLS Combat Lifesaver, тобто боєць-рятувальник. Це навчання займало в них фактично близько 6 діб. Були сформовані окремі також симуляційні дні, щоб людина не тільки пройшла теоретичне навчання і склала іспит, а й поза аудиторією, поза спортзалами вона змогла потренуватися ось в таких умовах. Перші 4 дні була робота в аудиторіях, яка окремо описувала кожен стан. Коли ми завершили таку, скажімо, теоретичну частину, ще один день у нас був безпосередньо іспит. Кожен військовослужбовець індивідуально врятував свого постпораненого по чек-лісту. Частину людей склали, частина була відправлена на перездачу. Найкраще з них опинилися на інструкторському курсі. Здебільшого для цього підрозділу це були люди, в яких вже були навчання до цього моменту. Давай. На очах такий був перевтілений людей, які в принципі мали невеликий досвід. Видно дуже велику відмінність, та які вони були на початку і які вони зараз. Це досить суттєво підвищить боєздатність підрозділів. Чим більше людей знають медицину, більше шансів залишитися живим. Командор! Командор! Б***ь, Жека! Автомат! Автомат! На початок симуляції. Це був тест біотехніки. Плюс. І в кінці такий дуже травматичний.